Ламікон обирай, скажи Грибку прощавай. Зараз з нами на зв'язку Андрій Вігрінський, політолог. З ним обговоримо цю тему і не тільки. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий день. Андріано, доброго дня вам. Отже, президент позбавив громадянства Медведчука, Козака, Деркача і Кузьміна. От давайте проаналізуємо цей крок, що він змінює з точки зору держави, ну і безпосередньо для цих суб'єктів, так би мовити. Ну, можна з політичної, можна з юридичної точки зору. Давайте я спочатку з юридичної, а потім ми з вами в політичну зайдемо. З точки зору юридичної, у нас є безглузда ініціатива в стінах парламенту, пов'язана зі збором підписів за прийняття певного виду постанови про припинення повноважень усіх народних депутатів від так званих проросійських партій. Тобто тих партій, які були заборонені на підставі рішення апеляційно-адміністративного суду міста Львова, якщо я не помиляюсь, чи Львівської області, ну, на підставі внесених змін до закону про діяльність там антиросійських політичних партій. До них відносяться там і ОПЗЖ, потім ще, якщо не помиляюся, питання соціалістичних партій окремих, ну, Союзу лівих сил, там іще цілий ряд партій. Ну, одним словом, прийняли рішення про російські, їх заборонили. В свою чергу, народні депутати, ігноруючи вимоги Конституції, в яких є чіткий перелік підстав для припинення повноважень народних депутатів, ну, вирішили ініціювати певний збір підписів за певну постанову. На що їм пан Стефанчук, ну, як відповідальна особа, як юрист, як, я от не пам'ятаю, чи доктор, чи кандидат юридичних наук, пояснив, що ми не можемо собі дозволити навіть період воєнного стану порушувати Конституцію, тому що народний депутат може бути позбавлений повноважень в силу там 7 обставин, які зазначені прямо в положеннях Конституції. Це депутатів не особливо зупинило, так само, як і не зупинило окремих представників медіаспільноти, які проштовхують ініціативи, пов'язані з петиціями на сайті Верховної Ради. Тобто люди всеціло і повністю намагаються піти всупереч вимог Конституції, незважаючи на те, що повинні її знати, і приносили присягу народних депутатів її дотримуватись. На що? Ну, на моє глибоке переконання, абсолютно вірно, з точки зору саме забезпечення верховенства права в цій країні, президент України з допомогою Служби безпеки України, також Державної міграційної служби, вже відповідно до судової практики, яка уклалася буквально, ну, не так давно, по-моєму, минулий рік і позаминулий рік, ми аналізували якось рішення з колегами по одному із тих, кого називають контрабандистами в місті Одеса, Альперіна. Він теж був позбавлений громадянства України і видворений за межі території України саме в зв'язку з добровільним набуттям ним громадянства іншої держави. Іншою державою була Ізраїль. І його представники намагалися оскаржити в суді відповідно законність указу президента. Указ устояв, визнаний таким, що відповідає вимогам закону і Конституції. Людина була визнана, що президент припинив повноваження Альперіна відповідно до наданих йому прав і повноважень статтею 106 Конституції. В даному конкретному випадку 4 фізичні особи, щодо яких прийнято відповідне рішення, в прес-релізі чи в офіційній інформації, яка у нас оприлюднена, це рішення приймалося теж на підставі матеріалів Служби безпеки України, Державної міграційної служби, що дає нам підстави говорити, що були здобуті докази про те, що громадяни України, Козак, Медведчук, Деркач і ще хтось один, не пригадаю, і Кузьмін, вони набули добровільно громадянство іншої країни, внаслідок чого президент, скориставшись своїми повноваженнями, позбавив їх громадянства, що в свою чергу, як вірно зазначає пан Стефанчук, ну, є законним методом для подальшому, тут уже ми переходимо з вами як до юридично-політичного аналізу, для позбавлення цих осіб мандатів народних депутатів України. І тільки в конституційний спосіб в країні, яка поважає верховенство права, можуть бути позбавлені повноважень народні депутати, ті, які, допустимо, комусь не подобаються. Те, що люди комусь не подобаються, те, що люди мали відношення до певних політичних сил, які визнані проросійськими, не означає, що ми повинні перетворюватися в умовних правових варварів і повинні діяти всупереч вимог Конституції просто на хвилі медійного хайпу. Тому мені здається, що частково напруга довкола, ну, напевно, тої ситуації, яка розхитується народним депутатом, якщо не помиляюсь, Дундою, також його супроводжує його діяльність в інформаційному сенсі пан Романенко більш ніж інтенсивно. Ну, вони виставляють вимоги до всіх народних депутатів, і там дві депутатські групи створені в стінах парламенту на базі ОПЗЖ. Одна, по-моєму, «Відновлення України»,
має відношення до пана Столера. По ньому окремий медійний кейс іде. Цей кейс стосується там відзначання днів народження в Об'єднаних Арабських Еміратах. Окремий кейс – це в Куршевелі його якісь прибічники включали практично народну пісню з перевернутим українським прапором. Вони, правда, не сильно заглиблювалися з приводу того, що прапор не зовсім вірно. Куршевелі супроводжував 3 бутилки «Дома Переньон». Ну, але це інша ситуація. І друга депутатська група – це платформа «За життя та мир», по-моєму, да, пана Бойка, по відношенню до якої теж намагалися народних депутатів позбавити їх мандатів. Тому в цілому громадянство позбавили, ну, раз, далі Верховна Рада збирається і в законний спосіб, все відповідно до одної із 7 підстав, передбачених Конституцією, припиняє повноваження народного депутата в силу того, що він перестав мати правовий зв'язок з Україною у вигляді безпосереднього громадянства. Ну, одна із необхідних умов для того, щоб бути членом парламенту і мати можливість висуватись, бути обраним і зберігати статус народного депутата. Тому, загалом, мені здається, що крок вірний, демонструє нашим, в тому числі, західним партнерам те, що Україна, попри війну, залишається відданою, ну, тому, що записано принаймні в Конституції, якщо не заглиблюватися в інші демократичні цінності, які пов'язані з дотриманням правил, процедур і юридичних гарантій. І за великим рахунком, мені здається, що у випадку, якщо акти індивідуального характеру, а позбавлення громадянства є актом індивідуального характеру, будуть мати продовження, вони так чи інакше повинні збити оскому цієї колективної відповідальності, до якої прагнуть всі, клеймуючи людей. Ну, іноді справедливо, іноді не зовсім справедливо, але тим не менше, колективна відповідальність, вона не є ознакою здорового суспільства. Тому це гаразд, ну, позбавили депутатства і окей. Добре, давайте тоді рухатись далі. Повідомляється про те, що український омбудсмен в ніч на сьогодні провів переговори із російською омбудсменкою Москальковою. Відбулись такі переговори в Анкарі, і, як пише Sky News, начебто вдалося домовитися про обмін 40 військових. В цілому, що нам варто розуміти про такий новий трек? Ну, з одного боку, це все одно відбувається за посередництво Туреччини, але так чи інакше, чи може це стати майданчиком для якихось розширених переговорів? Ну, бачите, зазвичай ми говорили в питаннях обміну, саме безпосередньо обміну і там певного характеру правового і іншого видів забезпечення осіб, які знаходяться, ну, в стані чи представників Російської Федерації, чи на території України вже в відповідно під слідством, чи в полоні наших спецслужб, якщо мова йде про представників Російської Федерації на території України, ми говорили про трек, який забезпечує своєю діяльністю головне управління розвідки, пан Буданов. Тобто йому були надані окремі повноваження, пов'язані з проведенням перемовин з російською стороною по організації обміну і по організації юридичного очищення. Тобто була окрема комісія, при якій готувались по кожному індивідуальному випадку окремі листи про те, хто, на яких умовах, на кого, які дії повинна вчинити прокуратура, які дії повинен вчинити суд для того, щоб юридично очистити і надати можливість провести цей обмін. Станом на сьогодні ми бачимо з вами, що перше, відбувається безпосередня очна комунікація на рівні омбудсменів, тобто осіб, які повинні забезпечувати дотримання прав, свобод людини і громадянина на території, де вони, власне, є представниками чи уповноваженими з прав людини. Ну, незалежності від політичних переконань і незалежності там від певної приналежності до сторін в конфлікті. Тобто їхні повноваження, вони відносяться до більш високого рівня відповідальності. Відповідальності, яка стосується основоположних цінностей життя, здоров'я кожної окремої фізичної особи, незалежно від того, ну, власне кажучи, яким чином вона потрапила в той стан, в якому вона знаходиться. І в межах цього треку, скоріш за все, обговорюється питання не лише, скажімо, обміну, а в тому числі, ну, напевно, умов, в межах яких знаходяться чи перебувають ті чи інші особи. Ми можемо з вами згадати декілька треків, знову ж таки, декілька випадків, коли заходила мова про те, що український омбудсмен хотів і чи ініціював можливість проведення перевірки тих місць, де утримується українське військовополонення з боку російської влади. Те ж саме і Москалькова озвучувала, ну, в межах російського інформаційного простору, що вона як омбудсмен має право, має можливість і хотіла би провести перевірку там чи здійснити огляд місць ув'язнення, чи місць затримання, чи місць утримання відповідних осіб. Подивитися за станом їхнього здоров'я, чи наскільки їм належно надаються
медичні послуги. Ну, чи мають вони достатній доступ до, якщо по відношенню до них здійснюються заходи кримінального характеру, чи мають вони належний доступ до юридичної допомоги? Тобто це вся сукупність прав, якими людина, яка навіть знаходиться в межах обмеженої можливості для реалізації своїх прав, вона повинна бути забезпечена. І це, скоріше, такий гуманітарний блок, який, скоріше, лежить в площині Організації Об'єднаних Націй, да, і загальної декларації прав і свобод людини і громадянина, в межах якого ООН, скоріш за все, з часом висловиться схвально з приводу того, що така комунікація відбулася, тому що, ну, війна війною, а люди людьми, і люди повинні, як мінімум, там бути забезпеченими тими мінімальними мінімальними можливостями, які навіть в таких обставинах повинні їм надаватись. Знову ж таки, але ніхто не скасовує формальну юридичну процедуру, пов'язану із участю головного управління розвідки і затвердженою на рівні Кабміну процедурою обміну осіб. Тому вони будуть забезпечувати, двоє омбудсменів, фактично виконання тих обов'язків, пов'язаних з не самими принциповими, як нам здається, станом на сьогодні, і не пріоритетними своїми повноваженнями, пов'язаними з правами на захист, медичним забезпеченням, юридичною допомогою і так далі. Але фінальне слово з приводу обмінів безпосередніх, воно буде все-таки за дещо іншими службами, тими, які відповідними повноваженнями наділені. Ну і плюс, давайте не забувати, що є ще окрема ситуація, пов'язана з політикою, там, з політичним характером тих чи інших військовополонених, чи тих чи інших ув'язнених. Тобто, ну, по комусь, незважаючи на, допустимо, позицію чи Москалькової, чи нашого Лубінця, рішення можуть не прийматися в силу того, там, з боку Російської Федерації, що вони належать, допустимо, до захисників Маріуполя, да, чи Азовсталі. І от вони вважають, що вони коштують дорожче, чи їх можна обміняти на когось іншого. І тут все рівно буде політичний фактор по узгодженню. Так само, ну, допустимо, українська сторона розуміє важливість і значення тих самих представників приватної військової компанії «Вагнер», до яких доволі трепетно відносяться російське і військове командування, і політичне командування, чи, допустимо, ну, явно не тих, хто має відношення до нещодавно мобілізованих осіб. Тому вони, скоріше, демонструють, що такий інститут, тобто ця зустріч, ця комунікація демонструє, що такий інститут, як омбудсмени, він не є просто умовністю чи символізмом, який присутній в кожному парламенті, що він наділений функціональними повноваженнями, які дозволяють йому, ну, скажімо, виконувати ті завдання, заради яких він взагалі створений і існує. Ви згадали Пригожина, от якраз далі хочу з вами поговорити про ті атаки, які зараз відбуваються в Соледарі, і от, зокрема, з такої політичної точки зору, ми розуміємо, що підрозділи Пригожина не змогли досягнути успіха в Бахмуті, через те відійшли на більш вужчу ділянку фронту в Соледарі, і зараз критично важливо для Пригожина якраз показати результат там, але ми стежимо за запеклими боями, і поки важко сказати, який буде, власне, результат цих боїв. Так чи інакше, от якщо, на ваш погляд, не вдасться Пригожину захопити і Соледар, наскільки це може підірвати його позиції в оточенні Путіна, і загалом, як це може вплинути далі на його імідж? Хороше питання, якщо є ким замінити. Розумієте, Пригожин і, скажімо, Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації, вони вже конкурують за те, хто захопив Соледар. Тобто в зведенні Генштабу Збройних сил Російської Федерації мова йде про те, що Соледар умовно там штурмують і захоплюють представники ВДВ. А Пригожин два чи три відео підряд записує про те, що, я підкреслюю, ніхто, я їх не дивився, але, ну, зведення так чи інакше текстові читаю, про те, що штурм Соледару здійснюється виключно силами його приватної військової компанії. Тобто, і коли ми говоримо про його статус, ну, питання в тому, хто в медіа переможе, да, воно не є визначальним. Є питання в тому, чи є ким його замінити з точки зору символізму, то це є струбиною ситуації, да, хто буде їздити по зонам і мобілізовувати громадян, да, хто буде фактично кидати на смерть громадян Російської Федерації без належної підготовки, ну, просто використовую. І хто буде взагалі навіть такі, пробачте, не відео постати, де у вас один шлях, да, або з Вагнером, або на той світ, ну і так далі. Ну, тобто він в собі об'єднує якусь таку, до певної міри, бандитську, адміністративну, ну, так, і бізнесову складову, яка дуже подобається, ну, громадянам Російської Федерації з точки зору зовнішнього сприйняття. Тобто він жорстокий, жорсткий,
але водночас і справедливий. Да? І в той самий час зобов'язання, які він бере, він понятійно виконує. Вони ж не просто так навіть відео там оприлюднювали про те, що ті, хто були звільнені з місця ув'язнення, півроку відслуживши, все, от вам квиток в життя, але ви ж за батьківщину, того ви всі продовжуєте служити в приватній військовій компанії. І я не бачу в Російській Федерації того, кого б готували йому на заміну з врученням відповідних можливостей, скажімо, фінансового характеру, військового характеру, кого б так само забезпечували зброєю, і в тому числі там і авіацією, да, і в тому числі артилерію, як його. Таких людей немає. Не так багато людей захочуть цю роль на себе приміряти, розуміючи те, що по відношенню до приватної військової компанії скоро вірогідніше за це буде прийнято рішення про визнання її терористичною організацією. По відношенню до неї і її керівника приймається рішення про всі можливі санкційні обмеження, які існують на планеті, да, і по відношенню до його оточення. Не так багато людей, які готові на себе таку роль взяти, і саме головне, їх російському суспільству не пред'явили. А довести більшу ефективність приватної військової компанії в тих брудних методах, які вона використовує шляхом вербування осіб з місць ув'язнення, да, і їх звільнення, чи обіцянки їх звільнення, щоб в цій конкуренції вигравав Генштаб, це неможливо зробити. Все-таки військові мають, які б вони не були, військове командування, воно має певну філософію і має свої якісь ідейні переконання. І вони точно не будуть займатися рівно тим самим, тою брудною роботою, якою займався Пригожин в рамках відведеної йому ролі в війні, яку розв'язала Росія на території України. То він може впливати, чи не впливати, допустимо, на певні кадрові рішення за рахунок ефективності чи неефективності. Тобто, якщо в нього є результат, він може приходити і умовно через комунікатори з групою лобістів комунікувати з Путіним в сенсі, що там призначити нового керівника сухопутних військ, чи цей командувач операцію він хороший, чи цей поганий. А от ви бачите, можна тут підсилити ситуацію ось так. І це будуть питання грошей, чи може вибивати якісь окремі бізнес-проекти для себе. Знову ж таки, мова йшла неодноразово про його амбіції в Санкт-Петербургу по будівництву цілого ряду хмарочосів, де він з місцевою владою конкурує, але не зовсім ефективно. Тобто він може досягати для себе у випадку наявності результатів на фронті, він може досягати для себе результатів фінансово-економічного характеру на території Росії. Але це не означає, що хтось його готовий замінити безпосередньо в питаннях, які стосуються війни. Зрозуміло. А тим часом генсек Альянсу, генсек НАТО Єнс Столтенберг прокоментував ситуацію в Соледарі і Бахмуті. І, зокрема, в своєму коментарі сказав наступне: у цей ключовий час війни ми маємо робити більше, набагато більше і набагато швидше. Йдеться про постачання озброєння Україні. І вже незабаром прийде наступний Рамштайн. Як ви вважаєте, чи варто очікувати вже від 8-го засідання ось цієї антипутінської коаліції якихось проривних рішень в контексті надання нам саме наступального озброєння? Ви знаєте, дуже цікава підготовка до цього проривного засідання Рамштайну, тому що фактично за два тижні до його проведення, чи дата, по-моєму, ще узгоджується, пан Резніков минулого тижня якраз мав її уточнити, чи це там 19 чи 20 січня. Да, 20 січня. І вже на той момент ми отримали, скажімо, колісні танки від Франції, бойові машини піхоти з Сполучених Штатів, частково з Німеччини. Німеччина їх продовжує шукати, плюс окремі самохідні артилерійські установки передаються в Україну. Вчора чудова новина по відношенню до країни, яка не входить до формату Рамштайн, якщо я не помиляюсь, але про те, що, по-моєму, 159 контейнерів снарядів 155 міліметрів направляє до нас Пакистан. Тобто, ще до Рамштайну йде цілий ряд, принаймні на рівні новин, повідомлень про надання тих видів озброєнь, які нам необхідні для здійснення наступальних операцій, але кількість їх поки що незначна. Тому ми можемо розраховувати на розширення кількості номенклатури постачання, зокрема, в межах тих рішень, які прийняті. І водночас, найбільше того, чого ми чекаємо, це все-таки узгодженого коаліційного рішення, як зазначає пан Шольц, про надання для нас танків чи «Леопард-1», чи «Леопард-2». І знову ж таки питання кількості. Поки що про все решта ми, скажімо, навряд чи можемо говорити як про можливе безпосередньо на засіданні Рамштайн. Тобто ми очікуємо надання танків. Шольц говорить, що самостійно вони цього робити не будуть, тільки за участі широкої коаліції. А де ж цю широку коаліцію шукати, ідеї враховувати не як на Рамштайні, з огляду на той фон,
на жаль, той фон, який долинає з Солодару і Бахмуту. Тому загалом ситуація на фронті в двох гарячих точках демонструє те, що Україні потрібна ця техніка. Плюс є з'їзд країн коаліціянтів. І, здається, всі підстави говорити про те, що то це, ну, визначальне рішення для нас станом на сьогодні, воно повинно і може бути прийняте там. Пан Арестович висловлював свою впевненість в тому, що саме там воно й буде прийнято. Ми не можемо ставити під сумнів, ну, здатності до прогнозів Олексія Миколаєвича. Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, нашим глядачам з нами на зв'язку був Андрій Вігірінський, політолог.